Великий старт на американському паркеті зірковий вихованець черкаських мав Святослав Михайлюк стартував у студентському чемпіонаті NCAA. У Нью-Йорку у рамках вечора Champions Classic зійшлися чемпіони двох конференцій – Канзас Джейхокс та Дюк Блу Девілс. У напруженому протистоянні команда Михайлюка переграла іменитого суперника з рахунком 77-75. Це перша перемога Канзасу в сезоні. Святослав Михайлюк провів на паркеті 28 хвилин. Цього разу на рахунку черкасця 2 очки, 2 підбирання, 2 передачі та 1 перехоплення.